Уже 2 місяці ми не фінансуємо оборонне замовлення. Я хочу звернутися до всіх борців з корупцією, захисників прав народу і всіх інших. Є рішення нашої фракції, рішення нашого комітету. В цьому балагані треба поставити крапку. І ми завтра зранку цю крапку поставимо. Це перше. Друге. Є закон 4057, який так був влучно відхилений профільним комітетом. Є зауваження Євросоюзу. Зараз буде внесено новий законопроект. І кошти Януковича ми зобов'язані конфіскувати. Хоч що-небудь давайте зробимо для цієї держави, а не тільки для самопіару, брехні і популізму. Хоч що-небудь. 10 мільярдів направимо на оборону, 30 мільярдів направимо на соціальні витрати. Оце буде наша з вами робота. А все інше – це піар, самолюбування і брехня.